Журналісти дописують, що, цитую, війська РФ за 48 годин можуть знищити оборону українських сил завдяки керованим авіабомбам. В битві за Авдіївку окупанти активно використовували плануючі бомби, стираючи місто у бетонну крихту. І в кінці, останній абзац, який також, до речі, дублює те, про що ви сказали, РФ має 1000 винищувачів-бомбардувальників, що в 10 разів більше, ніж є у повітряних сил ЗСУ. Запобігти пануванню РФ повітря на лінії зіткнення можуть лише системи Петріот, втім кількість ракет до них добігає кінця. Ну і що ж ми будемо робити в такому разі, пане Сергію? Не забуваємо про Айріс, все ж таки є і такі комплекси, є в нас і застарілі, але тим не менш, є ще і Буки, є ще в нас і польські перони, це ПЗРК переносні. Є ще трохи, в принципі, зброї, яка, ну, допоможе якось стримати оцю навалу навіть бомбардувальників, якщо вони захочуть десь полетіти. А знову ж таки, ну, мені щось слабо віриться в те, що це буде, як, пам'ятаєте, як ми бачили кадри документальні червень 22 в 41-му році, коли нацистська Німеччина, ну, там просто небо було чорне від кількості бомбардувальників. Навряд чи таке станеться, тому що, а, все ж таки за 2 роки кількість професійних пілотів трохи зменшилась на Росії. Б, ну, це легка мішень, і якщо людей їм не шкода, піхоту маю на увазі, то пілота обучити, ну, це не місяць, не два і не півроку. Це вже треба вкласти в нього дуже багато і грошей, і часу, що саме головне. Тому навряд чи прям ми побачимо ці такі хмари бомбардувальників, хоча таке можливо, я нічого не можу викидати з тим, що відкидати, з тим, що Путін, ну, от він сказав, ми зайшли, всі побігли, а він не сказав, скільки там особового складу поклали. А він не сказав, ну, а він не сказав, скільки техніки важкої там знищено. Ну от, дивіться, один з моїх візитів на фронт, якраз от той напрямок, от я спілкувався з хлопцями, вони кажуть, Володимирович, якраз ви приїхали, а ми вчора вночі відпрацювали. Я не буду казати підрозділ, але за ніч 55 одиниць важкої техніки. За ніч. Вау. І це просто супер результат. Але скільки, ну, давайте так, не кожна ніч 55 одиниць, ми це розуміємо, але приклади, коли колони йшли на Авдіївку і їх знищувала наша артилерія, ну, були ж. Тобто, там, я не знаю, скільки навіть залишилось техніки знищеної. Там все вкрито в техніці і в трупах, тому що наші кулеметники кажуть на передовій, це просто було, ну, якийсь був жах. Вони йдуть, от відділення, 15, там, 10, 18 людей, от ми їх косимо, наступний йде там через 15-20 хвилин, ну, півгодини максимум, і вони знову йдуть хвилею. І хвиля за хвилею, ну, реально, не просто не витримували люди, тому що психологічно це важко, ти просто сидиш і годинами косиш людей, а вони далі йдуть по своїм трупам. Пане Сергію, тут така дещо оптимістична звістка надійшла від Німеччини. Справа в тому, що з новим пакетом озброєння, можливо, не виключено, нам нададуть Тауруси. Ось та довгоочікувана зброя, ракети 500 плюс кілометрів, які насправді несуть, ну, абсолютно величезну надію для Збройних сил і смерть для ворога. Якщо отримаємо, що буде? Ну, хотілося б, щоб не було Кримського мосту. Це один з пріоритетів, тому що це якраз логістичне чудове таке, чудовий напрямок для рашистів, для того, щоб швидко постачати зброю, особовий склад, ну, тобто всі резерви, які їм потрібно. Це перше. А друге, це за допомогою розвідки наших західних партнерів, враження складів, командних пунктів і нафтопереробних підприємств. Тому що як тільки з пальним буде проблема,
В найближчому і такому середньому колі, якщо це буде проблема. Зрозуміло, що десь там в Сибиру, чи там на Уралі, чи ще десь будуть працювати підприємства, вони будуть, але уявіть собі, логістика десь, ну я не знаю, майже там з Уралу привезти пальне. Це просто десятки ешелонів потрібно запускати для того. І знову ж таки, і можна ж бази так само розбивати логістичні залізничної колії. Ну от ми чітко знаємо, що в Луганськ все приїжджає. Ну, декілька ударів просто по цьому логістичному місту, де залізниця якраз розвантажується. І вони не відремонтують це. Це шафу, якщо вона згоріла, партизани спалили її, то шафу можна відновити, яка розподільча на залізничній колі. Можна відновити там за добу, за дві, за три. А якщо це вузлова станція і це така потужна логістична мережа колій, ну на це треба витратити, я не знаю, тижні або можливо місяці, і це буде величезна проблема з постачанням резервів, тому вони так швидко не пройдуть. І знов ж таки, давайте згадаємо, окей, перевага в повітрі, реально кабами все перелопатили, вони за день пройшли? Ні. Хлопці там тримали позиції стільки, скільки можливо було, і це не день, і не тиждень, і не місяць. Команда зробити оборонні споруди була дана давно. Я дуже сподіваюся, що в нас так само є там лінії певні, подібні до там Суровікіна лінії, з своїми бліндажами, своїми катакомбами, своїми траншеями. Загородні там мінні такі поля, тобто вся інфраструктура для того, щоб не можна було її швидко пройти. Тож сподіваємось, що як завжди нам кажуть, що ми вам можливо щось дамо в червні, а насправді воно вже є в Україні, просто це ну задля того, щоб логістику не зруйнували рашисти, тому так таємно передали те, що нам потрібно. Пане Сергію, а літаки, авіація, якщо вона зрештою хоч колись з'явиться в українському небі, вона буде геймчейнджером F-16, зможе змінити правила гри? Плюс тут буде мобілізація, плюс я сподіваюся, що до виборів буде ухвалено закон щодо постачання озброєння зі Сполучених Штатів. Тоді ситуація може змінитися? Ну давайте так, база, мобілізація. Тому що, крім того, що треба мобілізувати людей, їх треба ще навчити. І це дуже важливо. Дуже важливо, щоб не робили ті помилки, які були зроблені ще рік тому, коли новітні бригади, новостворені, добре з амуніцією все, добре зі зброєю, з БК, і їх одразу кидали на нуль, а вони не мають досвіду бойового. Просто ці бригади нові треба розбивати на батальйони, змішувати з тими бригадами, які вже давно воюють, і коефіцієнт корисної дії від кожної одиниці техніки, від кожного солдата буде в рази більше. Це перше. Друге, що стосується F-16, ми зможемо, ну це не панацея знов, але зможемо майже повністю перекрити наше небо над Україною. Тому що F-16 мають на борту ракети, які чудово збивають ракети рашистські, плюс шахеди, просто чудово. До речі, їх принцип роботи – це все ж таки навівся постріл, ну запуск ракети і забув, почав шукати іншу ціль. Плюс я впевнений, що сушки почнуть падати просто як горіхи. Тому що оце про те, що казав Путін в свій час, що ми там леопарди пощолкаємо нашими Т-72-ми чи Т-90-ми. От так, як горіхи, F-16 будуть збивати просто оці сушки. Тому що вони працюють не на нулі, звісно, вони з тилу, але 5-6-7 кілометрів. А дальність ракет повітря-повітря на F-16-х
набагато більше. І вони можуть так само не підлітати до нуля, стилу ще більше нашого, але збивати оті СУ штурмовики, там бомбардувальники, які якраз використовують для скидання кабів. Бо боротися з кабом на сьогоднішній день неможливо. Її запустили, і полетіла така дура 500-кілограмова, яка має, вона не дуже точна, але вона має таку руйнівну потужність, ну і що з нею зробити? Ми навіть на сьогоднішній день, в принципі, маємо вже репки, які можуть боротись з ланцетами. А це неприємна і така страшна зброя рашистів. Але ми маємо вже можливість нашими репками боротись з ланцетами. А кап, ну кап це кап. Прилетіла, впала і потім воронка в 10 метрів.